звичайні, з домашнім варенням або пряженим молоком. У одному з ресторанів Дніпра готують млинці для наших захисників. Це хлопцям зараз потрібно, тому що вони знаходяться там, а ми знаходимося тут і треба прикрити цей тил і зробити таке свято для хлопців. Млинці в нас буде такі дуже багато, з джемом, з молоком. Аби підняти бойовий дух, додали трішки креативу. Робимо ось такий казус. Зараз він трошки засмажиться, і ми залиємо білим тістом. Ми сьогодні з великою любов'ю смажимо ці млинці, тому що хлопці кожного дня ризикують своїм життям. Ну, ми вже як можемо підставляти плече, ну, хоча б цим. Готують для трьох бригад – 128, 40 та 17, розповідає керівниця закладу. Ідея з'явилася випадково. Чоловік пані Світлани – військовослужбовець. Під час розмови з дружиною поділився невеличкою мрією. Він вийшов на зв'язок і каже, що хочеться млинців, все ж таки масляниця. Ми повинні бути поруч з хлопцями, які нас боронять. Вони нас боронять з тієї сторони, а ми повинні бути їхнім тилом і забезпечувати ті хоча б маленькі потреби, які їм хочуть. Зараз закрити. Після приготування млинці упаковують у бокси. Та вже за декілька днів волонтери привезуть їх на фронт, аби встигнути потішити наших воїнів до закінчення масляного тижня. Антоніна Чийко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».